19-та чергова славутиська сесія міської ради відкрилась вранці 28 червня о 9-й ранку, в День Конституції України. І також, як важко приймали Конституцію депутата Верховної Ради, дуже важко пройшов і початок сесії. Тільки для прийняття порядку денного знадобилось більше години. Із заявами спочатку виступили депутат міської ради Шинкаренко. У 2020 році було розроблено стратегічний план до 2025 року. Але на сьогоднішній день, з урахуванням повномасштабної агресії РФ на Україну в 2022 році, я вважаю, що цей план не актуальний і потребує нагального коригування. Ми повинні розуміти місце міста Славутича в сьогоднішньому світі, в тих реаліях, в яких знаходиться наша країна. Ми повинні розуміти, куди ми рухаємось. Повністю змінилась картина і щодо кількості населення, і щодо складу населення в місті Славутича. Відповідно, це відображається і на споживанні комунальних послуг, і на роботі комунальних підприємств, і по тих планах, які були затверджені в тій стратегії, по тих векторах розвідки, які були затверджені. На сьогоднішній день майже 90%, я так вважаю, це моя особиста думка, ця стратегія вже не відповідає сьогоднішнім реаліям, тому прошу найближчим часом звертатися до вас для того, щоб утворити робочу групу і невідкладно розпочати роботу по коригуванню того плану або по створенню нового плану розвитку Славутича, для того, щоб ми визначились, куди ми рухаємося, як ми рухаємося, які дії нам необхідно вживати невідкладно для того, щоб Славутич мав свої перспективи і мав майбутнє. Дякую. І досить складне питання порушив депутат Стельмах про ситуацію навколо Чорнобильської атомної станції. В мене складається враження, і з кожним днем я більш стою впевнений, що це саме так, щодо рейдерського спроби рейдерського захоплення Чорнобильської АЕС з метою створення корупційної схеми, яка б дозволила у непрозорій формі використовувати капітальні видатки, які ми очікуємо, що будуть у разі репарації наступати на відновлення зони відчуження та діяльності Чорнобильської АЕС. Оце відбувається за участі державного органу управління, це Державна агенція управління зоною відчуження, шляхом втручання господарчої діяльності вказаного підприємства. Чому я вважаю, що це саме так? Ну, взагалі питання про відповідальність. Я от хочу сказати, що головне в цьому – це відповідальність. Хто за це врешті-решт буде відповідати? Зараз було усунено, місяць тому, трішки менше, було усунено від виконання обов'язків, виконуючого обов'язки генерального директора Сейди Валерія. От, людина, звичайно, у нас може бути на неї питання, але ця людина взяла на себе відповідальність під час окупації Чорнобильської АЕС, не відсторонилась, от, взяла на себе відповідальність за відновлення діяльності підприємства, от, також діяльності підприємства під час непростої зими, яку ми пережили, і я думаю, що наступна зима для нашої країни теж буде в плані енергопостачання. Це дуже чутливе питання, яка не усунулася від вирішення складних питань, на які не відповідали, ну, немає ніяких жодних інструкцій, як діяти в цих ситуаціях під час окупації або коли підприємство забрало ліцензію. Замість цього привід був такий банальний, ну, як банальний, перевірка, і що під час цієї перевірки, ну, не було конфлікту інтересів. От, так, ну і був призначений виконуючим обов'язки Мартинов Сергій, людина, в принципі, яка займалась переважно господарчою діяльністю, це харчування, транспорт, одяг, так, інше. От, і нічого б не вважалось таким підозрілим, але через тиждень на підприємстві з'явився помічник. Ми його добре знаємо, це Калашник Сергій. Знаємо його як теж в свій час виконуючий обов'язки
був керівником ЧАЕС, був керівником державної агенції. Зараз він з'явився як помічник, але ми його добре знаємо. Це людина, яка спромоглась продати, як люди кажуть, вентиляційну трубу 4-го енергоблоку, це об'єкт укриття. І зараз є розгляд цієї справи, триває. І було після цього оголошено, що буде відбуватись організаційні зміни. У понеділок відбулася зустріч на цьому тижні, зустріч колективу Чорнобильської АЕС з керівництвом, де це була не нарада офіційна, тобто, я кажу це людям, ви не очікуєте, що щось, якісь висновки будуть, просто випустили пар. І на цій нараді було пояснено, що буцімто Мартинов отримав, як то кажуть, є запит. Ну, я маю на увазі не наказ, не доручення, не якесь розпорядження, от запит. Тобто люди сіли, поговорили і от запит, як сказано, на компактування організаційної структури. Ну, персонал, я знаю, там скорочували, персонал там оптимізували. Зараз ми от організаційну структуру і персонал компактуємо. Підозрілим вважається, що, от на такий запит, згідно з процедурами, які є, тому що організаційна структура і наявність кваліфікованого персоналу впливає на безпеку ядерної установки. Тому є також регламент, який повинен виконуватись, щоб уникнути впливу на безпеку. От, згідно цього регламенту була заявка на організаційні зміни, які підписав, зважте, виконуючий обов'язки генерального директора, а вже Тітарчук. От давайте так, а хто, от вернемось на крок назад, а хто за це буде відповідати? Хтось з керівництва ДАЗ, у якого є замовлення, так? Чинний виконуючий обов'язки генерального директора Мартинов, помічник Калашніков або Тітарчук, який підписався під цією заявою на організаційні зміни. Хто з них буде відповідати? Дякуючи Богу, якщо так трапиться, що окупанти не ушкоджать, не нанесуть вже ушкоджень Запорізької АЕС, але вже відсутнє Каховське водосховище. На його відновлення піде 10 років, як кажуть фахівці. 10 років. Чому це важливо? Тому що без води неможливо, ну, щоб блоки працювали на повну потужність. От, вже на часі 25-26 році буде повторно підійматись питання, це чергове, продовження ресурсу першого та другого енергоблоків Запорізької АЕС. І можливо, велика вірогідність, що буде прийнято рішення щодо зняття з експлуатації кількох енергоблоків. Чи є в Україні інший персонал, який розуміється на знятті з експлуатації? Саме Чорнобильська АЕС була створена для зняття з експлуатації АЕС України. Це вказано в статуті. Не тільки Чорнобильська АЕС, а АЕС України. Нам ще невідомо, яке майбутнє у нас буде через 2-3 тижні, місяць, коли нарешті звільнять Запорізьку АЕС. Чи на часі зараз ці оргзміни? Я думаю, що ні. Тому, а який це вплив буде на Славутич? Скорочення персоналу добре. Коли було скорочення персоналу при зупинці, остаточної зупинки Чорнобильської АЕС, створювалася свободна економічна зона, прикладались зусилля до створення нових робочих місць. В Славутичі зараз немає нових робочих місць. Чорнобильська АЕС, а саме відшкодування від заробітної плати, це основна складова бюджету міста Славутич. Скорочуючи персонал, ми скорочуємо видатки в бюджет міста Славутич. Хтось врахував усі ці ризики? Зараз, я кажу, от, персонал вже накручений. Вже пішли такі чутки, що скорочують там тисячу, там півтори тисячі людей, що переміщують за підприємців Іванків. Вже ніхто не знає, там, що відбувається, яке у нас майбутнє. Тому я прошу і хочу ще нагадати.
персоналу, тобто ядерних об'єктів, в тому числі Чорнобильський АЕС, ми обмежені в своїх правах. З самого початку складаємо іспит, і там вказано, що ми не маємо права на запастовки, не маємо, що в нас, ми звикли, що в нас перевіряють речі, спецперевірки, це звичайна справа. І я не хочу, щоб цим зловживали. Ми теж маємо право голосу, як місто, мешканці міста Славутич, як громадяни України і як працівники Чорнобильської АЕС. Тому прошу підтримати, скликати позачергову сесію, запросити сюди представників державного агентства, керівництва державного агентства, щоб вони мали змогу дійсно донести в відкритій формі, що планується. Керівництво, щоб Чорнобильське, щоб ми почули, що вони правильно зрозуміли цей запит. Тому що застав дурака Богу моліться, вони лоб розшибуть. Це питання не потрібно вирішувати кулуарно на позачергових сесіях без залучення громадськості. Це питання, яке стосується майже кожного мешканця Славутича, і це питання повинно виноситись на розгляд саме територіальної громади. Тому є пропозиція це не проводити позачергову сесію лише з депутатами, а якщо це буде позачергова сесія, то в кіноконцертному комплексі, щоб змогли долучитися в першу чергу мешканці Славутича, в першу чергу працівники ДСП ЧАЕС, щоб вони могли задати питання і отримати відповідь у вічі щодо конкретних ситуацій, тому що ніхто правду не каже, це так. Тому в даному питанні це питання необхідно винести в порядок денний, не в заявах, а саме в порядок денний міська рада, на мій погляд, повинна проголосувати про проведення і про винесення того питання, про залучення певних осіб до участі сесії позачергової, винести це питання на розгляд громадськості, прийняти це питання на сесії і обговорити це саме з залученням громадськості. Тому що ми ризикуємо знову ж таки повернутися, вирішити це питання, як вирішили свого часу з військовою частиною. Тут важливий діалог. Ми маємо справді чути тих, хто організовує подібні структурні зміни. Можливо, в якійсь частині вони справді на часі справді потребує підприємства цих змін, але тут справді треба сідати за стіл перемовин і домовлятись. Славутич залежний від Чорнобильської АЕС, а Чорнобильська АЕС від Славутича. Треба розуміти цю взаємну залежність. Ну не приїде ніхто туди працювати інший. Так, сьогодні є простой, сьогодні є недофінансування, є важкі умови забезпечення роботою через логістику, через обмеження, тому що це фактично прикордонна територія, дуже мілітаризована в цей період. Але завтра теж наступить. І Чорнобильську зону треба буде розвивати, і треба будуть фахівці. Для нас Чорнобильська АЕС залишається містотворюючим підприємством, як би хто що іншого не думав. Це ключовий платників податків, це ключове підприємство, яке забезпечує нас робочими місцями, тому найближчими днями я домовлюсь з керівництвом, з безпосередньо найвищим керівництвом ДАЗВу. В цій залі ми зустрінемось на позачерговій сесії з депутатами, з адміністрації Чорнобильської атомної електростанції, послухаємо їх думки, їх бачення, висловимо свої думки, але точно без нас реформувати не будуть. Ну, це неможливо. Викликів в країні дуже багато. Якщо маємо недофінансування, треба боротись за гроші, а не з людьми. Вирішено найближчим часом провести окрему сесію, присвячену вирішенню цієї проблеми, та, можливо, навіть окремий прямий ефір за участю керівництва атомної станції та зони відчуження. Питання про присвоєння звання почесного громадянина міста загиблим героям-словочанам вирішили досить швидко. Тому і сьогодні пропозиція така, я не акцентую увагу на прізвищах, абсолютно навмисно не акцентую, я думаю, що хто захоче розібратись, буде розбиратись. Пропоную наших героїв Шабанова Сергія Анатолійовича, Мордовцева Олександра Олександровича, Михайленка Олександра Миколаївича, Барткова Андрія Максимовича, Боява Олега Юрійовича. Вшанувати хвилиною мовчання. Я не хочу прізвища Філатов, якщо... Прізвища Філатов в цьому списку справді немає, тому я акцентував увагу на тому, що ми відновлюємо справедливість. Я погоджуюсь з вами і давайте, якщо треба обговорювати, обговоримо, а якщо ні, Філатова Андрія Володимировича також включимо в цей список. Філатов
був в Слободичанському довготривалий період, поїхав з міста не так давно і призивався, і похований не в Славутичі, але я вважаю, що він також славутичан, також заховує на це почесне звання, навіть при тому, що останні декілька років не був саме славутичаном. Я вважаю, що славутичанин – це не може бути в минулому. Це не може бути в минулому. Тому пропозиція абсолютно слушна. Якщо є необхідність обговорити, давайте обговорювати, але пропоную просто включити Філатова Андрія Володимировича також в цей список. Не буде заперечень. Тому на голосування, будь ласка, з урахуванням пропозиції по Філатову в тому числі. За 16 рішення прийнято. Дякую. Після цього досить тривалий час розглядали питання про затвердження розподільчого балансу майна, прав та обов'язків між новоутвореним комунальним некомерційним підприємством «Центр первинної медико-санітарної допомоги» Славутичської міської ради та комунальним некомерційним підприємством «Славутичська міська лікарня», з якої здійснюється відділ. Питання з медицини розглядали понад 2,5 годин і остаточне рішення ухвалили лише після обіду з третьої спроби. Дівчата, почекайте, це ще не рішення, ще рано. Будемо подавати через рік. Пропоную все-таки підтримати рішення про затвердження роздільчого балансу відповідно до тої процедури, яка відбувається, і рішення нашого від березня місяця, від 03 березня цього року. До речі, там за 15 голосів було, тобто ніяких не було протиріч. І підтримати його, і наступні відповідно далі. Крім того, були внесені зміни до міської програми місцевих стимулів для працівників охорони здоров'я міста Славутича на 2023 рік. Питання, які залишились, будуть розглянуті на сесії міської ради, яка продовжить свою роботу у п'ятницю.